Українським продуктом треба пишатися, і до нас звертаються з бажанням підтримати український продукт. Ображаються, коли я кажу, що ми ставимо цей листочок виключно, коли монтуємо. Кажу, я хочу вас бачити в своєму житті лише один раз, коли ви купляєте в мене дошку, і коли ви приходите купляти нову дошку в нову квартиру. Зараз буде кейс продажу для конкурентів, да? Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в шоурумі Levens і будемо розвіювати 5 основних міфів про паркет або ж паркетну дошку. Якщо ви додивитесь до кінця, то вас ще очікує приємний подарунок. А зараз хочемо вас познайомити з Вікторією. Вікторія Редчик – це власниця бренду Levens. Це один з найбільших виробників паркетної дошки в Україні. Всім привіт! Ну що ж, давай присядемо, трошки поговоримо. Допоможеш нам розібратися в цих міфах? Ідемо. В наших проєктах ми часто ставимо теплу підлогу, і, в принципі, це основна причина, яка і є страхом наших замовників перед тим, щоб поставити паркет. Відразу вони переключаються на інші підлогові покриття, тому що вважають, що паркет і тепла підлога, вони несумісні. А точніше, паркетна дошка. Вірно? Я тебе дуже розумію, і так само розумію твоїх замовників, які бояться брати паркетну дошку під теплу підлогу. Це є одним з найбільших міфів в нашій сфері, що це несумісні поняття. Однак, як людина, яка на цьому, можна сказати, собаку з'їла і прожила самостійно з паркетною дошкою і теплою підлогою, я точно можу гарантувати всім нашим клієнтам, що паркет є підходящою опцією для теплої підлоги. Втім, тут головне зберегти декілька основних технічних параметрів для того, щоб ви були задоволені цією експлуатацією. Якщо там водяна, тепла підлога, найбільш поширена взагалі опція, то головне, щоб між стяжкою, між трубами і паркетною дошкою була стяжка від 3 до 7 см. Це забезпечить рівномірний прогрів, і там твої клієнти, вони будуть задоволені від того, що вони обрали паркетну дошку для прогріву. А температурний режим, тобто теж обмеження? Так, це обов'язково. Тобто ми тут просимо своїх клієнтів, що у нас з ними частково рівномірна відповідальність, щоб цей продукт прослугував їм довго, тому що вони мають слідкувати, щоб температура була встановлена до 28 градусів прогріву, тоді дошку не перекрутить відповідно, і вона буде рівномірно прогріта. Тут відразу є переживання, що там, якщо тепла підлога буде 28 градусів, то нічого не буде гріти, і там все тепло лишиться на паркеті, але ми ставили в наших проєктах, то такої проблеми немає. Тепла підлога на 28 градусів, вона гріє краще, ніж батарея, вона дає тепло. Іноді допускаються декілька помилок. І тому, коли ці помилки є в житті, то людина може бути розчарована від свого вибору в якості паркетної дошки. В чому полягає ця помилка? Іноді беруть або паркет, що ти назвала, це суцільний шмат деревини, тобто масив, як правильно його називати, то масив, відповідно, на теплу підлогу, він неможливий. Це той паркет, який в старих будівлях, той що... Правильно, це правильна деревина, це масив. Ми давно від нього вже відійшли, ми вже як 8 років його перестали робити, тому що з одного боку є паркетна дошка, це більш технологічно новіший інноваційний продукт, він дозволяє зберегти більше матеріальних ресурсів, тому що верхній шар 4-6 мм, і так само його можна перешліфувати 5-6 разів до шипазу, і він прослугує довго. Але таким чином ми зберігаємо дерево більше, бо на масив, відповідно, йде більше деревини, на паркетну дошку йде менше деревини, але по суті експлуатація одна і так сама. Багато людей вважають, що паркетна дошка – це значно дорожче в порівнянні з іншими підлоговими покриттями. Можеш нам розказати, які зараз ціни на паркетну дошку і, в принципі, від чого залежить ціна, як в тебе, так і в інших виробників? Дійсно, є така стігма, що паркетна дошка – це дороге або якесь там супердороге задоволення. Втім, якщо дивитися в перспективі, що це той матеріал, яким людина в середньому, по нашим підрахункам, використовує 8 років, то цей матеріал, він обходиться
під нашим подрахунком, як чашка кави в день, там образно, від 60 до 100 гривень в день. Хіба це дорого для матеріалу, який дійсно задовольняє потребу в затишку, да, там, в якомусь там теплоті, досугу, який нам приносить задоволення в нашій квартирі. То в цій перспективі, як на мене, цей матеріал недорого. Так все ж, яка ціна? В нас по нашому діапазону можна знайти паркетну дошку від 2400 до 6000 гривень в середньому. Це більш складні укладки, які там. І якісний ламінат обходиться часто від 1500, тобто це трошки дорожче від якісного ламінату. Так, ну і плюс укладку, да, ми рахуємо, втім, ми даємо гарантію 10 років на наш матеріал, і це забезпечує людині завжди постійний сервіс, догляд за цим матеріалом. На мою думку, завжди ця паркетна дошка, вона потребує виключно такого ж самого там підходу, як і власне життя. Тому воно відповідно до рівня, до якого людина звикла. А найдорожче? Найдорожче в нас, Так. або яку я бачила. У вас? В нас найдорожча дошка за метр була 10 тисяч квадратних метрів, але це дуже фігурний паркет. Тобто, скажімо так, це не для всіх. Втім, наша перевага в те, що там, наприклад, ти придумала якийсь малюнок, да, і ти кажеш, хочу, зробили. Як ми це зробимо, тебе це не хвилює. І Тобто за ексклюзивними рішеннями Да. для вас. Да. І розкажи, будь ласка, з чого складається саме ціна? Чому один дорожчий, інший дешевший? Окей. Є декілька факторів, які впливають на вартість паркетної дошки. По-перше, це сам матеріал. Ми працюємо дуб, ясень, горіх. Це укладка цього матеріалу. Що це означає? Це пряма дошка, да, або французька ялинка, або модулі, англійська ялинка. Є купа варіантів, і це формує ціну, тому що впливає на кількість людей, які залучені до виробництва цього матеріалу і так далі. На товщину верхнього шару обов'язково треба дивитися. Стандарти, за якими ми працюємо, за якими ми експортуємо, це 4 мм верхній шар. Це дозволяє шліфувати 5-6 разів дошку. І, відповідно, покриття, тип покриття і з'єднання. Або це клеєва дошка, або замкова. Замкова – це більш ламінатна історія, яка обходиться дешевше в виробництві, а клеєва дошка – це більш стабільний матеріал. Ну і, звичайно, сам конструктив паркетної дошки. Тобто там може бути фанера, або може бути 3 шари деревини, як в нас, наприклад, які впливають на собівартість цієї продукції. Ми з Вікторією, до речі, разом вчилися в одному університеті, навіть в одній групі. Потім деякий час не спілкувалися і зустрілися вже у Львові на Львів Дизайн Дей, де, по суті, обоє вже реалізувалися в сфері дотичній до дизайну інтер'єрів. І ти мені тоді розказала одну історію про уявлення українців, що український продукт, він не може бути якісний, що закордонний – це гарантія якості. Що ти, як український виробник, скажеш про це? Давайте розкажу кейс, з яким ми дуже часто стикаємося, і, мабуть, той, що найбільше мене вразив. До нас приїжджала людина одного з бізнес-клубів дуже відомих, і вона хотіла купити паркет. Втім, коли вона приїхала, в неї перше питання було, чому український продукт коштує так само майже як імпортний, бо в її уявленні він мав коштувати в 2-3 рази дешевше. І це був такий трошки харасмент, тому що в її словах було, що там образно український бізнес не платить податки, українська якість набагато гірша, ніж імпортна. Втім, вона не єдина, хто так вважає, да? І це з тим, з чим ми стикаємося під час продажів. Як ми з цим працюємо? Показуємо обладнання, у нас, наприклад, там імпортне обладнання, да? І втім, ми навпаки набагато краще маємо якість, тому що кожен продукт, да, це там є гарантією нашої репутації. Ось так і працюємо. Втім, я сподіваюся, спільними зусиллями ми це зможемо якось обійти і нарешті і змінити. Це як українці, які їдуть за кордоном, вони все одно залишаються з цим відчуттям меншовартості. Так, це дійсно, от в продажах ти стикаєшся якраз з цим комплексом меншовартості і намагаєшся пояснити, що українським продуктом треба пишатися. І я, як людина, яка робить цей продукт, я його представляю на різних виставках, постійно ми експортуємо продукцію, да, там в різні країни, і навпаки до нас звертаються з бажанням підтримати український продукт, бо це є також там елементом гідності, тому що люди хочуть підтримати нашу економіку, тому я, можливо, іноді раджу навіть брати приклад з іноземців, які шукають цей український продукт. Ще один із частих страхів
наших замовників, він полягає в тому, що паркет, він складний в догляді, що доведеться там ходити, полірувати його, витирати його. І в нас навіть був випадок, що замовники відмовились від паркету, тому що діти самокатами можуть чуть не в перший день пошкодити його, і вони не знають, що потім з цими царапинами робити і як далі з цим жити. Що ти скажеш про догляд? Як правильно доглядати за паркетною дошкою? Це, мабуть, одне з найбільш популярних упереджень, яке стопає клієнтів навіть від відвідування нашого шоуруму, тому що в голові є оце упередження, що паркет – це складно. Ми завжди з командою показуємо і розказуємо, що паркет потребує так само догляду, як потребує ваше тіло. Ми не доводимо, що це матеріали, які не пошкоджуються, да? Тобто це як людське там тіло, воно старіє, да? Але йому потрібно догляд. Паркетна дошка так само, воно природньо може старіти, да? Але дійсно, якщо там виникають які подряпини, в чому перевага паркетної дошки? В тому, що його можна легко відреставрувати і воно може прослугувати на велику кількість років, да? Там від 10 там, до 30 років, залежить від того, як ти за цим слідкуєш. Ми знімали навіть купу реклам на цю тему, щоб показати, що це ок. Що з дошкою може щось трапитися, і це нормально, якщо то можна вирізати, замінити. Да? І я завжди кажу, що от як ви дбаєте про себе, так само ви будете дбати про той матеріал, який ви купляєте. Образно, людина може бути неохайна, але мати найдорожчу машину, да? І в неї в салоні може бути ось так. Да? А в людини може бути там найдешевша машина, але вона буде вилізана максимально, да? Доглянута і так само. Все залежить від того, як людина дбає про речі, які вона до себе приймає. Так що робити з самокатами, царапинами від самокатів? Ну, дивись. По-перше, на самокаті є прорезинені штучки, да, точно. У нас, наприклад, нещодавно купив клієнт паркетну дошку, він купив 100 квадратів, він казав, в мене діти вдома їздять на роликах. Я кажу, клас, супер, тестуємо. І ми подивилися, що це силіконові на роликах на колесиках, да, і тобто він може спокійно на них їздити. Якщо подряпається навіть, це точно можна відреставрувати. Ми перевіряли борщ, ми перевіряли каву, вино. Для мене було дуже здивуванням, що залишаються через там 16 годин сліди від води, яка не очищена. Оце в мене був таке відкриття для себе, але це дуже легко змити. Якщо там звернутися, ми підкажемо, що з цим зробити. Ми насправді за трушність матеріалів, і нам паркетна дошка подобається через те, що вона натуральна. І коли ти обираєш такі матеріали, ти маєш розуміти, що їм насправді личить старість. Якщо там щось з ним сталося, то насправді воно потім розповідає твою історію. Так. Красиво старі. Так, для мене, на мою думку, що якщо є якісь там супер пошкодження, да, там, ну прям такі якісь там, вони свідчать про те, що тут відбувається життя. Тобто, і ми навіть готуємо зараз одну рекламу, щоб показати, що в цьому є сенс. Тобто, показати не супер ідеальність життя, а в тому, що в тебе воно насичено, і в тебе воно взагалі є. Також одним з популярних страхів є те, що люди поставлять свій паркет і він буде скрипіти, будити їх ночами, мішати їм зосередитись на роботі. Що ти скажеш про це? Скрипить хороший паркет чи не скрипить? Скажу одне. Найбільше, чого бояться люди, що вони куплять дорогий матеріал і він буде скрипіти. Втім, цей міф, я так розумію, він тягнеться дуже давно, коли, знаєш, там в школах, в бібліотеці, оце, і дуже цього бояться люди. Однак скрип залежить, по-перше, від типу монтажу, а по-друге, він залежить від того, хто його монтує. Чому в мене є свій штат укладчиків, які монтують паркетну дошку з гарантією? Тому що я клієнтам завжди кажу, я хочу вас бачити в своєму житті лише один раз чи два образно, коли ви купляєте в мене дошку і коли ви приходите купляти нову дошку в нову квартиру. Тому ми даємо цю гарантію і слідкуємо за те, щоб дошка була приклеєна рівномірно. Якщо її не приклеювати, а брати замковий тип монтажу, то якраз образно ти будеш чути, як твій чоловік там іде до холодильника вночі, як діти бігають, і ти все життя оце будеш відчувати на свої вуха через цей скрип. Получається, скрипить це вздутий паркет, під яким забилася пилюка, і тобто тільки в таких випадках, і який не заклеїли. Дивись, що таке скрип, по суті? Це якщо паркетна дошка не приклеєна, вона стелиться на такий як тихий хід, є паркет замковий, да? І між
стяжкою і, відповідно, паркетною дошкою є простір, який утворюється, туди залазить будь-який бруд, сміття, да, і цей простір, він якраз і створює цей губ, який для тебе і як для людського вуха, він йде скрипом. В принципі, в нас якраз був такий кейс, наш з вами спільний кейс, коли відмовились від вашого монтажу, і навіть ніхто не знав, що там підрядник вирішив просто покласти цей паркет як ламінат, по суті, замковим шляхом, і, відповідно, ці замовники повернулися за гарантією, а тут просто були недотримані умови монтажу. Дійсно, це те, чому я прошу завжди звертатися за нашою професійною укладкою, тому що це в перспективі якраз гарантує той факт, що клієнту паркетна дошка обійдеться дешевше. Да? Бо, як ми знаємо в цьому кейсі, клієнту прийшлось платити за перекладання, перешліфовка, а в мене дуже болить особисто серце, коли до нас звертаються з такими проблемами, бо я розумію, там вкладав образно СТОшник, або там хтось ще не кваліфікований, та я знаю, як краще, вкладав мільйон разів, і все. А на виході виходить, що клієнти купляють дорогий продукт, да, але десь ідуть заощадження чомусь з якоїсь там причини на укладання, що виливається там в незадоволення самим продуктом. Да? Тому ми намагаємося цього уникати, щоб клієнт дійсно був щасливий. І я сподіваюся, таких кейсів буде набагато менше і взагалі не буде. Скажи, будь ласка, чому ви вирішили не просто продавати паркет? Це ж простіше в 10 разів. Просто його продавати, ви також забезпечуєте монтажників. І я знаю, що це ваш брендовий знак, листочок, який всі хочуть. Ви ставите тільки в випадку, якщо ваш паркет і ваш монтаж. Так, тому що я люблю спати спокійно. І я знаю, що тільки мої люди можуть дійсно професійно змонтувати дошку. Ми даємо на це гарантію. Да? Я дбаю як і про клієнтів, так і про себе, і про репутацію бренду в майбутньому, тому що це дійсно забезпечить, що якісно. Бо в мене підхід такий, як з автомобілем. Якщо людина купляє авто, то їй дають гарантію, да? І вона не може взяти авто і поїхати до СТОшників, а потім привезти і сказати, там, Мерседес поганий, там, образно, і так далі. Тому в мене такий самий підхід. Ну, ви на монтажі заробляєте чи ні? Слухай, ну на монтажі вони приносять прибуток, але вони не приносять прибуток так, як люди можуть про це думати. Але це мені дає можливість забезпечувати робочі місця, да? Бо велика кількість хлопців в нас, які працюють, монтують не тільки в Києві, да, а по всій Україні. Я таким чином дбаю про штат, про соціум, скажімо так, і даю людям можливість заробляти. Розкажи ще історію про листочок і двері. Це була цікава історія. До нас часто звертаються, тому що їм подобається цей листочок і хочуть мати листочок. І люди ображаються, коли я кажу, що ми ставимо цей листочок виключно, коли монтуємо. То я не можу їм просто дати. І пише одна людина, каже, хочу купити цей листочок, будь ласка, дайте мені, я хочу повісити його на двері. Я кажу, сорі, але ми не можемо це зробити вам, тому що це просто йде в складі продукції. І людина тоді образилась, тому що вона хотіла просто собі на двері кудись там поставити цей листочок. Що допомагає тобі розвивати свій бренд сьогодні? Так, важкий час, щоб не зупинятися, щоб постійно, я бачу, як ви робите багато класних і роликів, і роз'яснювальну роботу. Що тобі допомагає зберігати цей заряд енергії? Я, як власник бізнесу, можу лише сказати на своєму прикладі, що я завжди працюю над власним станом, над своїм мисленням і завжди намагаюся зрозуміти, окей, сьогодні точка А, яка в мене наступна точка Б і куди я хочу прийти. Я постійно навчаю ще команду, вони так само працюють, як і я, там періодично з коучем, працюють над своїм мисленням, над позитивним, і я навчилася, що незважаючи на будь-які зовнішні обставини, тобто в мене є мій марафон, і я в ньому біжу. Яке майбутнє у Levens? Де ти бачиш вас через 10 років? Або до чого би ти хотіла прийти? Як ти знаєш, ми експортуємо ще, і я дуже зараз працюю над цим напрямком. Які країни? Можу назвати 10 країн, в які в нас постійно є продажі. Це Штати, це Азербайджан, це Литва, Швейцарія, Великобританія. Це такі найбільш поширені, куди ми експортуємо. Франція так само. У мене є місія. Як ти знаєш, я займаюся над тим, щоб українська продукція вона процвітала по всьому світу. І в мене є місія, скажімо так, Levens в кожній хаті. Неважливо, українська це хата або за кордоном. Які переваги паркетної дошки перед іншим матеріалом? Зараз буде кейс продажів для конкурентів, да? Так, паркетна дошка є дійсно матеріалом,
який є довговічним, да? Бо ми купляємо його точно не на 1 рік чи 2, він може прослугувати там 10 років. У нас є там багато клієнтів, хто звертаються, навіть коли вони роблять новий ремонт, вони просто просять перешліфувати, оновити колір старого покриття і зробити на нього просто новий колір. По суті, у них нова оселя. Я навіть свою квартиру, коли продавала її, я прожила в ній там 9 років, і ми новим власникам просто змінили трошки колір, і по суті нікому не потрібно було робити нову підлогу. Це екологічність, так як зараз тренд на те, щоб дбати про своє життя. Да? Паркетна дошка, відповідно, є одним з найкращих опцій тут, тому що вона з екологічних матеріалів. Саме ми дбаємо про це, бо ми постійно слідкуємо, щоб вона не створювала перешкод для алергіків, ні для кого. Да? Ну, відповідно, якщо затопить квартиру, паркетна дошка – це хіба що не єдине покриття, яке дійсно витримає це затоплення, і вам не потрібно буде це зривати, і все. Ну і тактильність. Тобто це теплий матеріал, це комфортний матеріал, по якому ти ходиш, і вона передає цю енергетику, що тобі комфортно знаходитися в цій квартирі. Ну і з останнього, що я можу сказати, наприклад, це буде цікаво для тим, хто дійсно вкладається в нерухомість. Квартири з паркетною дошкою, будинки, їх простіше продати, їх простіше здати в оренду, тому що за цими об'єктами вже шукають люди, які хочуть кращий рівень життя. А чим покриваєте? Не лаком, правда? Лак є як опція, але в більшості це масло-воск, але іноді приходять з лаком. Втім, я особисто не люблю лак, тому що для мене це створюється, що це штучне покриття. Да? Втрачається структура, режина оця чудесна. Ні, дивись, лак є без режини, але він же ж теж виробники пішли набагато вперед, да? Але реставрувати набагато простіше дошку під масло-воском, ніж під лаком, да? І це більш екологічніший варіант, незважаючи на те, що виробники пішли прогресують по лаку. Втім, на мою думку, під масло-воском дошка найбільш приємніша, вона тактильніша, більш комфортна. От ми так гарно поговорили, але давай трошки до діла. Пропоную маленький інтерактивчик. У вас тут великий вибір. Гарний. Давай ти обереш 5 своїх улюблених моделей, а я оберу 5 своїх. Домовились. Давай. Втім, хочу зазначити одну таку штуку. У нас всі зразки, вони мають назву міст України, містечок, міст. Ми це зробили ще до початку 22-го з метою популяризувати всі українські міста, чим вони багаті, і щоб люди знали їх і мали на слуху завжди. Класна ініціатива. Дякую. Ну що ж, для тих, хто дожив це відео до кінця, є приємний маленький бонус від нас, з Вікторії. Вікторія дала добро зробити вам подарунок у вигляді невеличкої знижки. Так? Так. За промокодом Пастелі ви зможете отримати знижку на паркетну дошку від Levens. Дякуємо вам за перегляд і до наступних зустрічей!